Кушугум – селище, яке знаходиться в кількох кілометрах від обласного центру. Саме сюди у 4-й годині ранку спрямували свої ракети ворожі військові. Гатили навмання, влучили по житлових кварталах. За інформацією голови Кушугумської територіальної громади, постраждало 43 будинки, з них 5 зруйновані вщент. В 3 часа 59 хвилин ночі були вибухи. Я через минут 20 під'їхав вже сюди. Сусіди повибігали, починали казати, що там вроді як була жінка, бо вони вчора там вона тільки прихворіла, і подруга приходила і робила там розтирання для того, що вона виздоровіла. Тому почали шукати, нічого. Ми самі там хлопці приїхали, наша місцева пожежна дружина і наші поліцейські громади почали рити там, ну, візуально ми не бачили нічого. В одному з будинків під завалами рятувальники знайшли тіло 51-річної жінки. В момент обстрілів вона була на кухні. Попередньо військові РФ били по селищу з ракетно-зенітного комплексу С-300. Будинок пані Люби – один з постраждалих. Жінка каже, що почула перший вибух і побігла до сина. Коли вийшла на вулицю, побачила, що половина будинку зруйнована, а у дворі – величезна яма. Наразі селищна комісія фіксує всі збитки, завдані обстрілами. За фактом відкрито кримінальну справу. Сюда бы...